Первинну допомогу звільненим із полону забезпечує Національне інформаційне бюро. Крім того, НІБ допомагає звільненим із полону відновити паспорти і сім-картки, а військовослужбовцям іще й отримати довідку про перебування у полоні. НІБ допомагає підготувати документи на комісію при мінреінтеграції для того, аби отримати одноразову грошову допомогу від держави 100 000 гривень.